Прийдемо з посупині. О, ти Маша! Браво! Це був кеп жиді кремом і чудовий вихід з драхону. Досить серйозна, серйозна заявка. У фінальних заїздах категорії Women's Professional, ну тому дивимося, що Ксенія приготувала на останок, і ми бачимо це. Вау! Це було жесть. Вау! Чудово, просто чудово. Пройшов фан-бокс. І лишається, ви знаєте, один з вирішальних проміжків цієї траси. Може тут буде два трюки, може один. Я бачу, зарізає. Робить крип. І далі правий кікер. Що ми бачимо? Тантру на останок. Александр, давай мы с тобой поддержим! Попытка на ноус пресс, если не ошибаюсь. Делал ролл ту